Доброго дня, Ігор Фещенко, громадський рух «Чесно». Всі спікери так чи інакше піднімали питання, коли говорили про виборчі системи, питання фінансів. От мене, власне, питання по фінансах до пана Сергія. В березні цього року ми публікували розслідування, згідно з яким на рахунок партії «Батьківщина» в минулому році надійшло 7,5 мільйонів гривень від людей, які ці гроші не перераховували. Принаймні, ми таких знайшли кілька десятків. Після публікації цього матеріалу було дві реакції. Була перша реакція від людей, про яких ми писали, які почали до нас знову ж таки звертатися вже самі, приходити в офіс і писати заяви, що вони ці гроші не перераховували. І була реакція партії «Батьківщина», яка почала звинувачувати громадський рух «Чесно» в роботу на адміністрацію президента. Але в перші кілька днів партія «Батьківщина» обіцяла провести внутрішнє розслідування. Власне, питання цього стосується, чи було проведено внутрішнє розслідування стосовно виявлених нами фактів і до чого це розслідування дійшло? На відміну від руху «Чесно», яке так і не провело внутрішнього розслідування, яким чином вони отримали персональні дані, ви знаєте, за це є пряма кримінальна відповідальність органу, який вам надав персональні дані, осіб ви не мали права їх отримувати. І саме тому НАЗК повинна провести так само відповідальність, як і ви, яким чином ви отримали персональні дані цих людей. Ми провели внутрішнє розслідування. Це внутрішнє розслідування показало нам сотні заяв громадян, які заявили, що вони переводили ці внески, але з тих чи інших причин вони не збираються давати інформацію через різні причини. Хтось працює в державних установах. На сьогоднішній день є під фактом звільнення з посади через те, що вони підтримують партію «Батьківщини». Хтось обіймає питання, наприклад, посади в силових структурах. І вони не хотіли, щоб їх прізвище фігурували серед тих, хто фінансує опозиційну на сьогоднішній день партію. Тому я думаю, що якщо ви проводите таке розслідування, вам треба було почати з найбільшої політичної сили – блоку Петра Порошенка, з Народного фронту. І якби ви коректно подали інформацію стосовно всіх політичних партій, яким чином переводили ці гроші, я думаю, що ніяких питань у суспільства, в тому числі громадянського суспільства, не було. І тому, користуючись нагодою, скажіть, будь ласка, а де ви отримали списки громадян, їх персональні дані, номери телефонів, адреси проживання, що є заборонено законом про інформацію, яка захищена законом? Пане Сергію, якщо ви знаєте, на сайті НАЗК публікуються звіти фінансові політичних партій, і вони в тому числі публікуються на сайтах політичних партій. І там в тому числі вказується повне ім'я, прізвище і по батькові людина, яка робила внесок. Без сумніву. Без сумніву. А тепер повне ім'я. Дозвольте, я закінчу. Номер телефона і паспорт. Ваше питання було, дозвольте, я закінчу. Крім того, там вказується місце проживання людини, і заштриховується точна адреса, але залишається місто. І Google дуже багато знає про цих людей. Ми знайшли із 425 лебників, ми знайшли половину. Значна частина балотувалася від партії «Батьківщина». І навіть кандидати, і депутати від партії «Батьківщина» не знають, що вони перераховували гроші. Тобто нам позиватися з Google, я так розумію, так? Да? Тобто вам інформація... Ні, ви можете позиватися до громадського руху «Чесно». Тобто вам... А ви не знаєте цього, що ми звернулися в судові інстанції для того, щоб було проведено розслідування. Хто передав персональні дані сотень людей, які не давали згоду на передачу цих... Я хоч одна особа, яка дала згоду на передачу персональних даних. А ми поширювали персональні дані когось? А яким чином ви отримали доступ до персональних даних особи, включаючи її до вашої адреси? Дякую. Вибачте, будь ласка, це така довга дискусія, у нас просто... Так я хочу спитати, користуючись нагодою, що з блоком Петра Порошенка? Так, вибачте, це така дискусія, поза межами нашого коління. Ні, навіщо окремо? Я звертаюся до року «Чесно» перевірити блок Петра Порошенка, так само активно. Що з Народним фронтом? Дякую. Приховані внески на 1 300 000 на рекламу в інтернеті. Дякую, дякую. Просто це вже за межами нашої дискусії. Дякую. Я хотіла надати слово представникам.